Лёс польский то. Чонглы. Но не вшистким помогл лёс вручить шлечных друг, гды квитли бзы. И влашне же не вшистким, бо они и не дотарли до тых лечных друг. Дженьки кому? Ну влашне же. Они мели сгинуть, яко жовнежи, с бронем в ренках, заместего от долу, с шал в главе, о швичи. Здрада, влашне же. Бо цала Польска барыкала ща в той здраджі, як і терас. І в шерем полю бялый кшиш не памента юж, бо сон така нація, же юж ніц не памента, тільки лечі до вноска, жоби бич попшоду локомотива, локомотиву обозу патріотув, тільки попшоду бич, з пшоду бурт і піаровства примітивнего. То где то эндетство и народовцы были в 1909 году, когда были при владзе, то эндетство запердаляло пёнтками и позаставило свое войско польское на лёс с чалу в главу от долу и до долгу. А зараз бегном они попшет локомотива патріотичності польські. Бігну, ми перші бенджеми. Ми самі, це не найліпше є. Льос польський то. Чонгли. Ну і де були комухи, то ми всі свєми. По стороні справців, пристемпців. А де були народовці? Де були ендеки? Коли войско польське застава інтерноване, увінчене, а потім шал до глови, де вони були, запердаляли до Лондиня. Польська мала бути Швейцарією, а ви там вальчте собі і легцече. Комуністичні ЗСРР і фашистовські німці, нацисти. Вальчі ілі собі хцече, але Польська яко Швайцарія не вольна того дотнуть, бо отшимачі одраз очіч, отшимачі одвет і кленські вашу. Натомість, як на Майдані, кіди вальчіч, нема нікого, всі учекли 19-го, 20-го, а юж кіди по вальці, знов, тисячі, десятки тисяч на Майдані. І всі мовимо, я був там, я був там, я вальшов ту, я вальшов там. Ми тут були, стали, дайте нам форси, дайте нам медалі, курди. А ті, хто реально вальшили, їм ані медалі, ані вертуті мілітарі не потрібні юж, радше родина. Так і ми, і Польська мала, і, може, по день дійшіше, войско Думи Народової. Всі Дума Народова, піаровський хвит. А вальчич нема кому, як завжди. Шли би вальчич о свой дом, шрюд зелених пуль, гдиби не жонт эндецький, гдиби не здрада. Бо не всім помог лос вручить лечних друг, гди квітли бзи. В щирим полю бялий кшиш